Так от відоси зі спойлерів і починаються. Всім привіт, ви на каналі Крапля, і сьогодні ми будемо робити благе діло, ми будемо відтворювати українські меми. Взагалі, можна зробити все просто, використати свої старі фотографії, підібрати їх під меми, і швиденько собі на колінці наробити декілька мемів. Ось, наприклад, мої. Але це ж не так цікаво, як стати мемом. Почнімо з того, як я створювала образ Степана Гіги. Це трохи читерство, тому що я в будь-якому разі схожа на Степана Гігу. Може, це, звісно, я в собі зараз надто впевнена, але мені здається, що я зараз реально схожа на Степана Гігу ще більше, ніж раніше. Це, знаєте, люди часто кажуть, що з віком вони стають схожими на своїх батьків. Мені здається, що з кожним віком я все більше і більше стаю схожою на Степана Гігу. Є пару питань у мене до моєї мами. Там вам трошки шматочку тривія, тому що кожен раз, коли я пишаюсь тим, що ми зі Степаном Гігою обоє народилися на срібній землі Закарпаття, мені кажуть, взагалі-то він з Прикарпаття. Степан Гіга народився в селі Білки Бузького району Закарпатської області. Раніше, якщо не помиляюсь, це був Віршавський район. Тань з могили, отамане, поведи до бою. Пан Степан, відважний отаман, пан Степан, погибель ворогам. Я зі Степаном Гігою святила Пасху в одній церкві у 2018 році. Тоді ще не дуже шарила за Степана Гігу, якщо чесно, типу. Я знала, що він, хто він такий, я знала пісню «Цей сон», of course, бо, типу, ну я ж Закарпаття. Я пам'ятаю, що я така стою біля греко-католицького собору в Ужгороді, бо ми чомусь тоді з мамою вирішили, що нам треба святити Пасху в греко-католицькому соборі. І моя мама така стоїть і каже, о, дивись, Степан Гіга з сином. А я така, хто, що? Мама така, ти що, народний артист України, Степан Гіга, ну, типу, золотий голос Закарпаття. Ну, мені здається, що це тоді була, знаєте, це була доленосна річ, бо я реально його побачила тоді. Це була любов з першого погляду. Ще моя сестра виступала колись на підтанцьовці у Степана Гіги. Можна сказати, що зі Степаном Гігою я знайома через одне рукостискання. Через одну кровну лінію. Не хвилюйтеся, блок пустих балачок вже скінчився. Я показую вам результат і референс, з якого я робила цей мем, раптом хто не знає. Але я зробила референс і на інший геніальний мем. І мені здається, що він мене вийшов найкраще з усього цього відео. Принаймні, мої друзі сказали, що тут я найбільше схожа на Степана Гігу. Спойлер ви вже бачили. Так, я Катерина Шевченка. Чесно, у мене не було надії на цей образ. Але мені здається, мені він навіть дуже личить. Доволі іронічно, тому що великий відсоток мого життя мене називають Катею, аргументуючи це тим, що я схожа на Катю. На яку? Одного разу це дійшло до такого абсурду, що мені вручали грамоту як Катерині Краплі на шкільній лінійці. І я коли почула, я не пішла. Ну, а якби я єдина крапля в школі. Тобто, це зрозуміло, що це була я. Просто вчителька мене постійно називала Катею і підписала грамоту як Катерині Краплі. Коли мій однокласник до мене підходить і каже, директриса сказала, щоб ти підійшла, бо це твоя грамота. Я сказала, що я не буду забирати цю грамоту, тому що я не Катя, а Олександра. Образ на Катерину збирався з того, що в мене було вдома, окрім квіточок, які я купила в Аврорі. Найважчою частиною цього образу була прическа, тому що в мене волосся не хотіло стирчати так, як я хотіла, і квіточки не всовувалися нормально. Тут буде ще шматочок DIY, тому що, щоб зробити квітки довшими, я використала дріт і подовжила стебло цих от штучних квіток. Вони, звісно, не ідентичного кольору, як на картині, але що маємо, то маємо. Річки, що позаду мене, просто закинуті на вішак. Як бачите, з квітками я дуже довго вовтузилася. Бантик тримається на малярному скотчі. І залишилася справді найважча частина – це все зафотошопити, а фотошопом я не користувалася мільйон років. Я вважаю, що вийшло суперкласно. Взагалі всі готові меми є в мене в інстаграмі. А в коментарях мені буде цікаво почитати, який з мемів вам сподобався найбільше. В коментарях можете писати, які меми мені варто відтворити наступний раз. Я вже поклала око на Юлю Тимошенко. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, кидайте це відео з друзям. Відтворюйте меми українські з друзями. Це дуже весело. А я вас побачу в наступному відео. До зустрічі!